як ви це прокоментуєте? Та, звичайно, це, я дякую за запитання, воно дійсно у багатьох на устах. Давайте, ну, там тут комплекс питань. Перше, чому фірма ПБС має, як ви кажете, найбільшу кількість об'ємів по виконанню поточного середнього ремонту? Відповідь проста. Тому що вона виграє державні закупівлі, які проводить не служба автомобільних доріг Івано-Франківської області, а проводить система ПРОЗОРО на всеукраїнському рівні. Давати зараз аналіз ПРОЗОРО я не буду, тому що це не моя компетенція. Те, що ми зацікавлені в тому, щоб було якомога більше фірм і конкурентноздатних, це так. Але ми не зацікавлені в тому, щоб були фірми, які не конкурентноздатні. Це друге. І третє. Для нас важливо, що ця фірма базується на території Івано-Франківської області. Чому? На сьогоднішній день у нас об'єми по поточно-середньому ремонту має фірма «Автомагістраль Південь» якраз на тій ділянці, про яку ви говорите, від, по дорозі Н-10 від Долини до Івано-Франківська. Ну, підряд. Ні, вони виграли тендер і мають там свої об'єми. І також мають об'єми на дорозі Бурштин-Калуш. Але вони мають значно більші об'єми в своїй області, в Одесі, Одеса-Рені. І коли вони не ремонтували Одеса-Рені, і вони не мали на Волині великих об'ємів, а Волинь не має своєї фірми, так як ми маємо ПБС, тоді вони були в нас. І свої об'єми мали, свій тендер як переможці, і в субпідряді. Тепер, коли вони мають там більші значно об'єми, ніж в нашій області, вони нас. Да, ми будемо, ми знаємо, ми приїдемо, ми зробимо. Вже півроку пройшло. Фірма ПБС, вона в нас базується. І вона тут не має куди дітися, і маючи найбільші об'єми сконцентровані в одній області, це незалежно від ПБС. Та фірма починає концентруватися там, де є найбільші об'єми. Тому тут, розумієте, якщо дивитися з точки зору прагматичної нас як служби доріг, якби це найбільші об'єми мала та ж, скажімо, інша фірма, яка не базується, да, для нас це було б не ахті. А оскільки це фірма, яка базується в області, тому, ну що, виграє тендер, та й виграє. Я не даю, ще раз кажу, правову оцінку, це не моя компетенція. Друге, ви сказали відносно рішення антимонопольного комітету. Так, ми виконали, ми врахували зауваження антимонопольного комітету, ми внесли поправку в тендерну документацію. Ну що ж, це не є, ми не... І якщо їх уважно почитати, там було два рішення. По одній дорозі і по двох дорогах було рішення. Ми ставили значно, антимонопольний комітет вважає, що ми поставили такі вимоги до фірм, що непотужні фірми, або які не мають власних основних засобів, вони не зможуть конкурувати. Ну тут ще треба подивитися, що краще. Чи ставити високі вимоги, щоб приходили фірми, які мають можливість робити по європейській якісні дороги, чи допускати всіх бажаючих, нехай вони тренуються, чи набирають досвід і поступово підростають до тих потужних фірм. Тобто тут так, знаєте, і так і неоднозначно було. Тендерний комітет не те, що визнав наші дії там якимись протиправними, він просто рекомендував нам внести зміни в зв'язку з тим, щоб, ну, не було дискримінації до менш потужних фірм. Ми це зробили. Але я продовжу по тендерному. Ми це зробили, ми внесли це в документацію, оголосили тендер на дорогу Снятин-Косів Старий Кути, де ми там ще більше, навіть не те, що антимонопольний комітет пропонував, ми ще поставили менші умови. Там невелика ділянка, 6 чи 8 кілометрів, якщо я не помиляюся. Ну, думаємо, і це дорога не національна, ну, вона державного значення, але не національна. Це дорога територіальна, тобто на третя по значимості. Я, в принципі, це не мої навіть повноваження, але я рекомендував тендерному комітету, кажу, та підіть уже, от маєте рішення антимонопольного комітету, ну, зважте на це. То
Все-таки ви впливаєте на те? Ні, ні, я не впливаю, я на цьому наголосив, я їм теж порекомендував. Кажу, ну зважте на рішення антимонопольного комітету. Вони зважили і на цю дорогу Снятин-Косів-Кути, десь там ще значить, вимоги понизили. А і який результат має? Цього тижня антимонопольний комітет приймає рішення і вже рекомендує службі доріг, тендерному комітету служби доріг, значить, відмінити, бо не допустити ту фірму, яка не має відповідних можливостей ремонтувати по сучасному дорогу. Ну от вам рішення антимонопольного комітету. Одне було, що ми дискримінували. А через місяць приймають рішення, що ми, значить, вже тут допускаємо всіх, хто хоче працювати на таких серйозних об'єктах. Тобто до всього треба відноситися, я думаю, виважено і правильно. І напевно ми були праві, коли все-таки ставили серйозні вимоги до всіх учасників, хто йде на Василь Степанович, по вимогам. Якщо 200 мільйонів.